буде реальний тест, асистоване тестування. Саме так відбувається сучасне тестування на ВІЛ-інфекцію. Точність результату 99,8%, але навіть позитивний результат може бути не остаточним діагнозом. Якщо про оральні тести, то тут скоріше застосовується самотестування або асистоване тестування. В цей момент, якщо асистоване, це присутній робітник або працівник організації, який пояснює, як робити тест. До дня боротьби зі СНІДом та толерантністю до ВІЛ позитивних людей працівники CBN пройшли тестування оральними та кров'яними тестами. Похибки малі, що у кров'яно, що орально. Оральні такі ж самі, як і кров'яні, тобто похибка йде 0,01. Тест дає ознаку, що виявлені антитіла, і для цього потрібно дообстежитися, зробити імуноферментний аналіз. Фахівці констатують високий відсоток виявлення хвороби серед сексуально активного населення віком від 35 до 50 років. Перевірити свій ВІЛ-статус фахівці радять раз на півроку. Протестуватись можна на базі організації, спеціально облаштований кабінет, це вулиця Преображенська, 2, офіс 614, 6 поверх. Також кожен свідомий громадянин, який хоче здійснити тест на ВІЛ, може звернутися до свого сімейного лікаря. Якщо результат тесту позитивний, ми супроводжуємо до центру СНІД, де, звісно, людині робиться аналіз імуноферментної крові, і там вже здійснюється верифікація, тобто ідентифікація особи. Безкоштовно отримати оральний тест можна у закладах тестування. В такому випадку тестування буде анонімним і ніхто, крім вас, не дізнається результату. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.